Позафракційний Ляшко, хвилина. Олег Ляшко, Радикальна партія. Я думаю, що для всього українського суспільства цілком очевидні, ганебні, катастрофічні наслідки цієї так званої пенсійної реформи, які насправді є не реформа, а геноцид мільйонів українських громадян. Завдяки деяким, в тому числі, хто сидить отут, авторам, батькам і матерям цієї реформи, мільйони людей отримують копійчані пенсії, а вони по 20, по 30 тисяч блатні пенсіонери отримують свої пенсії, у тому числі і ті, хто сьогодні кричить про те, яка погана реформа. Якщо вона така погана, ви що по 20 тисяч пенсій отримуєте, комуністи, депутати, пенсіонери? Відмовтеся від своїх 20-тисячних пенсій, віддайте свої 20-тисячні пенсії простим людям, а потім лийте по них крокодилячі сльози. Тому парламентські слухання мають бути, пенсійна реформа має бути скасована, партію регіонів геть із суспільно-політичного життя нашої рідної України.